Далі наступна несвяткова тема. На Київщині майже півсотні котів залишилися покинутими на призволяще. Їхня господиня померла кілька днів тому, близьких родичів в неї немає, тож хвостаті досі шукають прихистку біля будинку покійної. На що з ними буде далі, з'ясовувала Катерина Сривкова. Село Яцьке на Київщині. У цьому будинку жила Світлана Хропаченко та її улюбленці. 40 котів та двоє собак. Вона любила котиків. Казала, це мені від Бога, треба їх кормити і ухажувати за ними. Дуже ухажувала, їздила, корм покупала, покупала їм печінку, рибу. Ну, все можливе, щоб тільки вони були наїдені. Таке розмаїття котиків покійна назбирала не одразу. Частину привезла з Києва, частину підкидали селяни, навіть не питаючи. Я бачила, як двоє парней їхали на мотоциклі, здесь чуть-чуть задержали ход, швидко бросили через забор. Вот, завернутою во что-то котята, і швидко також мчались. Кілька днів тому зоозахисниця померла від раку. Їй було лише 58. Смерть спіткала раптово. Подбати про подальшу долю чотирилапих Світлана не встигла. Тепер осиротілих тварин підгодовують сусіди. Лінда ледь пережила смерть господарки. Все це час, як Світлани не стало, вона не їла, не пила. Я навіть їй підносив вот так під саму мордочку, давав їй корм і молочко. Вона не реагувала ніяк, лежала просто під столом скрученою, немножко, ну, прийшла в себе, ну і вже ходить, улыбається, ко всім лащиться. Жодних зв'язків з родичами покійна не підтримувала, кажуть сусіди, тож тварин забрати нікому. Наскільки я знаю, у неї є дочка, але вона з нею зв'язку не підтримує. Сусіди зверталися до волонтерів та зоозахисників, утім жодної відповіді поки що не отримали. Ми бачимо, що страждають животні. Вони страждають від того, що вони нікому не потрібні, від того, що у них нет хазяїна. Ми будемо допомагати до тих пір, поки люди їх не розберуть і їх доля якось визначиться вже в позитиві. Залишається тільки сподіватися, що небайдужі розберуть котиків до зими. Катерина Сирокова, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер.